Мы продолжаем. Так, продолжим. Так, значит, тому перше – це тім лідер, який все знає, це може спланувати, сказати, який обрати алгоритм, який обрати метод реалізації. Другий тип розробника – це той, хто паше. Тобто це той, хто пише, не путати з кодером, так? І третій – це той, хто критикує. Тобто той, хто тестує, бета-тестировщик, так? От якщо така комплексна бригада, то це саме класний варіант. Але ви можете поєднуватись теж в групи і обирати не таку комплексну систему, комплексний тип роботи, а тип роботи за вашим нахилом, за вашими, так сказати, за вашим, як це називається, за вашим складом характера, да. Значить, це може бути теоретики, так, які досліджують тільки алгоритм, нічого не програмують, але досліджують алгоритм. Але дослідження алгоритму це не значить списати алгоритм з книги, да, і прокоментувати його. Ні. Це значить інше. Це значить дослідити не тільки його асимптотичну складність, а складність саме на тому розмірі вхідних даних, які потрібні для реалізації криптосистеми. Зрозуміло, да, що робити теоретикам першим? Тобто порівняти всі алгоритми, які є, з точки зору їх ефективності, для даного розміру вхідних даних. Да? Ну, наприклад, да? Тобто в асимптотиці у нас найкращим алгоритмом для множення є алгоритм Шенхаге-Страсена. Да? Тоді питання, чому він ніде не застосовується? Тому що для його застосування, або виграш при його застосуванні, починається з довжини операндів, які перевищують десятки тисяч біт. От тому його і ніхто не використовує. Там, по-моєму, навіть мільйони біт. Ні, десятки тисяч. Ну, там в залежності від реалізації. Так. Значить, тому вибирайте інші методи, наприклад, метод комби або метод Барета, да, обчислення, значить, множення за модулю. Або метод Карацуби-Офмана, якщо йдеться просто про множення операндів без обчислення модулю. І таке інше. Зрозуміло, що таке перша група? Друга – це теоретики. Друга група – це практики. Практики обирають алгоритми з обраного, ну скажімо так, пулу алгоритмів, які за нього обирає викладач. І реалізують криптосистему. Тобто це класична розробка. І треті беруть готову реалізацію, як називають, суворі практики або бета-тестировщики. Да? І вони беруть готову реалізацію, ну, наприклад, бібліотеку Crypto++, да? Її компілюють, роблять якусь реалізацію і її тестують. Тобто там потрібно дуже правильно складати тестові приклади, щоб вони перевіряли всі гілки виконання бібліотеки, так? Будувати правильно тестові дані і таке інше. Зрозуміло, так? Тобто можна комплексно брати, а можна теоретики, практики та тестувачі. Тепер групі FI-73M ще менше підфартило. У них є, окрім іспиту, ще курсова. У ФБ курсової немає. А у FI-73MP, або M – це 7?
А, всі? Ні, ну у нас є, все, не важливо. Не важливо, да, у всіх є курсива. Тобто ще є курсова робота, яку ми з вами окремо про це поговоримо. Ну і завершується наша розмова досить плачевно для вас. І досить непогано для мене. Це іспит. Там, де я буду, там, де ви будете виступати акторами, а я буду виступати в продюсером. Як слухач, так. На іспит. Зразу кажу, щоб не було ніяких потім питань. Я дозволяю, і це навіть кажу на камеру, я дозволяю користуватись всім конспектами, літературою, інтернету, навіть допомогою товариша. Єдине, в чому ви обмежені. Єдине, в чому ви обмежені. Так, це в часі. Тобто, два питання та задача буде займатися, ну, один з цього і задача. Буде обмежуватись 30 хвилинами. Потім я дивлюсь ваші твори. Якщо відповідь влаштовує, я вам одразу називаю оцінку в балах, традиційну оцінку, і кажу так чи ні. Якщо так, то так. Там, наприклад, скажу так. А, 100 балів. Згодні? Ні. І згодні. Відправляємо далі. Якщо ви згодні, то наша розмова закінчується. Якщо не згодні, ми починаємо бесіду. Ну тут уже починаємо бесіду по всьому курсу. Зрозуміло? Да. Тому в ваших інтересах писати конспект, тому що ви повинні розуміти, що я у вас питаю. Де іскати? Відео буде на YouTube. А правильне поставлене запитання – це скільки процентів відповіді? 70% відповідь. Тому що ви, якщо ви не розумієте, що вас питають, ну, це погано. Але в мене теж така, в такі, скажімо так, розуміння і впевнення, що якщо ви на фістеву дійшли до 5-го курсу, невозможно задачу. Так. Ви щось вже можете значити і таке інше. Тому на перездачу я практично нікого не відправляю. Єдине, що може, так сказати, мене на це спонукати, це не здані лабораторні роботи. Тому порог для вас, тому що дисципліна дуже пов'язана з практикою, це лабораторні роботи. І така, я розумію, що у природі людини є така риса, що все робиться в останній момент, що, як у Маршака, да, що є часи, коли годинна стрілка летить, да, а є часи, яка вона повільно-повільно. Так. Так от, у вас годинна стрілка зараз летить. Але ви цього не помічаєте. Тому моя вам порада. Робіть лабораторні роботи з самого початку. Тому що лабораторні складні, дійсно складні. Складніше будуть тільки у групи F73 на Прексі,
тобто в наступному семестрі. От, ФБ, ну, мабуть, з такими лабораторними роботами ще не стискались. Чому? Тому що, окрім правильного написаного коду, що ви, ну, я не маю надію, що все-таки щось вмієте. Надія мала, тому що я знаю, як все це відбувається. Але надія є. Але те, що ви ніколи не робили, це правильне проєктування складної програмної системи. Тому прошу це не затягувати. Зрозуміло, так? Да? Зрозуміло. Так, які є питання з точки зору того, що ви будете вивчати по дисципліні? Є питання якісь? Немає. По курсовій. По курсовій питання? Добре. Що це за звір? Тема курсової роботи я найближчим часом вам видам, вони є. Що таке теми, що таке курсові роботи? Курсові роботи – це детальне вивчення одного питання з нашого курсу. Що таке детальне вивчення цього питання? Є таке, ну, на мій погляд, дуже вдалий вислів англійський state of arts, да? Тобто, ну, деякий стан речей по заданому питанню. От ви повинні зробити огляд заданого питання, але не реферативний, а саме критичний огляд всіх робіт, що стосується даного питання. Це якраз кваліфікація магістра, тобто тієї людини, яка вже обрала якийсь науковий шлях, да, тому що магістр – це перше науковий ступінь, по-перше, так, і по-друге, це ваш фах, тому що це питання, практичне питання з криптографічних методів захисту інформації. Зрозуміло по курсовому? Є ще питання? Немає. Все. Тоді запишіть тему першої лекції. Це теоретичні моделі криптосистем та їх адекватність. Да, ну, кажуть про адекватність людини, да, її поведінки. От, наскільки криптосистема, яка пропонується для використання, є адекватною в смислі деяких показників, да, технічних її показників. Теоретичні моделі криптосистем та їх адекватність. Існуючі моделі оцінки стійкості криптографічних систем та питання їх адекватності. Розглянемо 4 питання. Перше питання. Постановка проблеми оцінки стійкості криптосистем в контексті загальної проблеми. Постановка проблеми оцінки стійкості криптосистем в контексті глобальної проблеми оцінки безпеки інформації. В контексті чого? В контексті загальної проблеми оцінки безпеки інформації в інформаційно-комунікаційних системах. Моделі розподілених та хмарних обчислювальних систем. Це друге питання? Це теж тут. Ага. Це таке перше загальне велике питання. Ще раз. Моделі розподілених та хмарних обчислювальних систем. Загальний алгоритм проєктування
КСЗИ для ІКС. Стенографуйте, стенографуйте. Проектування які там? КЗИ. КСЗИ. Комплексна система захисту інформації. Для ІКС. Друге питання. Визначення криптосистеми як об'єкту досліджень. Визначення криптосистем як об'єктів досліджень. Поняття про криптографічні примітиви та криптографічні механізми. Ще одне питання на оцінку 3. Що таке криптографічні примітиви, а що таке механізм? Ну, тільки не кажіть, що це криптографічний примітив, що це людина, яка зовсім не знає криптографію. Це неправильно. Особливості забезпечення адекватності. Особливості. Сюди. Таке, у нас дуже велике питання. Особливості забезпечення адекватності математичних моделей для криптосистем. Третє питання. Моделі криптографічних перетворень та шифрів. Моделі криптографічних перетворень та шифрів. Поняття про односпрямовані перетворення та функції. Поняття про односпрямовані перетворення та функції. І на кінець четверте питання і чотири підходи до оцінки стійкості криптографічних систем. Типи стійкості криптосистеми. І відразу ще пару слів про те, що можна використовувати, окрім конспекту лекції, для підготовки до глибокого вивчення цих питань. Літератури є дуже багато. І практично в такому вигляді дисципліна наша не викладається так ніде в світі. Частина викладається в МГУ. Оця перша частина, ну тільки перша частина першої частини. Викладається, запишіть, є такий дуже відомий російський дослідник криптографії Гірш. У нього є цикл лекцій по математичним моделям. Він зветься «Математичні основи криптології». І там є, я вам зараз скажу, де вони будуть розташовані, посилання на них. Їх можна буде частково використовувати, особливо там, де є поняття про логічні моделі, модель матлогіки для опису протоколів криптосистем, для опису односторонніх перетворень, для опису односторонніх функцій, таке інше. Це перше. Друге. Фомічов В.М. Методи дискретної математики в криптології. Методы дискретной математики в криптологии. Придется вспомнить первые курсы, дискретку. Активно будем использовать и теорию множеств. Вот, активно будем использовать теорию графов и особенно теорию автоматов. Значит, есть два издания 2010 года и 2015.
Москва, диалог Мифи. Следующая книга, которая очень вам будет полезна, надеюсь, что и не только при изучении нашего курса. Мухачев В.А. Хорошко В.А. Методы практической криптографии. Третий источник. Уже четвертый. Это источник Goldwasser Bellary. Их знаменитая учебник-монография Lecture Notes in Cryptography. Goldwasser. Goldwasser. И Bellary. Lecture Notes. То есть конспект лекций in cryptography. И, наконец, Варшор и другие голландцы. Handbook on implied cryptography. Handbook in implied cryptography. Справочник по прикладной криптографии. Можете еще использовать, кстати, учебники Голдрайха, два тома, которые называются Foundation of Cryptography, но они предназначены уже для тех, кто будет серьезно изучать нашу дисциплину, потому что они тяжелы для изучения. Голдрайх Foundation of Cryptography, двухтомник. Значит, на самостоятельное изучение, один вопрос, который мы сегодня не будем касаться, это общая адекватность математических моделей. Общая адекватность математических моделей. И здесь я рекомендую книгу знаменитого венгерского математика Реньи. Это перевод с венгерского. Реньи. Трилогия по математике. Это трилогия – это не фантастика. Это очень хорошая, популярная книга. Так, перше питання – це математичні моделі інформаційно-комунікаційних систем і загальні моделі їх безпеки, безпеки інформації. Ну, давайте спочатку згадаємо, по-перше, деякі питання термінологічні. В нашому законодавстві ІТКС – це інформаційні телекомунікаційні системи. Інформаційні телекомунікаційні системи – це аналог поняття автоматизовані системи. Автоматизовані системи. Але зважаючи на те, що в останній час все більше уваги приділяється питанню не тільки обробки, а і комунікації систем обробки інформації між собою, від терміну ІТКС і автоматизованих систем переходять до терміну ІКС – інформаційно-комунікаційних систем, а з цього терміну переходять до терміну кіберпростір. Кіберпростір. Ну, приставка кібер, все знають, що означає, це управління. Да? Управляємий простір. Простір, що управляється. Під кіберпростором наразі, зараз,
Після прийняття закону України про основні положення про забезпечення кібербезпеки України розуміють середовище інформаційне, телекомунікаційне середовище призначене для поєднання, для комунікації багатьох елементів інформаційних та обчислювальних систем між собою і спрямоване на досягнення, таке загальне поняття, досягнення різноманітних цілей, які ставить перед собою суспільство, промисловість і таке інше. Це визначення приблизно таке у законі. Хто цікавиться, може подивитись більш точно його формування. Я же зверну увагу на те, що кіберпростір – це деяка уже інформаційна комунікаційна система та поєднання цих ВКС, які завдяки їх складності виникають сигнали самоуправління. Тобто вона така вже велика система, яка по закону складності складних систем, прошу пробачення за тавтологію, в якій виникають властивості, які не притаманні ні однієї з її подсистем. Тобто специфічні системні властивості, і сервіси, які призначені або спрямовані на підтримку деякого стану цієї системи. Який це саме стан? Всі стани системи, будь-якої складної системи, можна поділити, на так звані стани безпечні і небезпечні. Тобто ті стани, які ми асоціюємо з нормальною роботою системи, і такі стани, які ми або не передбачали при роботі такої системи, або вважаємо їх неприйнятними для роботи системи. Тому нагадаю, що таке безпека інформації. Безпека інформації – це такий стан. Безпека інформації – це такий стан, ІКС, при якому вся інформація в системі обробляється по встановленим заздалегідь правилам, і тільки за ними. Що витикає з цього значення? З цього значення витикає, по-перше, що безпека інформації – це відносна характеристика, так? Не абсолютна, а відносна. Чому? Тому що вона визначається згідно правил, які ми самі встановлюємо, так? Наприклад, для однієї системи важливо забезпечення цілісності інформації. І не так важливо забезпечення конфіденційності. Для іншої важливо забезпечення конфіденційності і цілісності. Зрозуміло, так? Тому безпека інформації, що ми розуміємо, для однієї системи не є однаковим визначенням для другої, для іншої системи. По-друге, це пасивне визначення. Тобто, воно не стосується захисту інформації.
А от захист інформації, чи що? Діяльність спрямована на забезпечення безпеки інформації. Зрозуміло, так? Да? Тобто безпека – стан, а захист – це діяльність, яка спрямована на забезпечення безпеки. Це з термінології, яка нам потрібна для того, щоб сказати, як же ми будемо визначати стійкість криптосистеми. Які основні елементи нам потрібні для того, щоб визначити безпеку інформації? Ну, по-перше, це модель, перша модель, це модель самої, ну, давайте називаємо її поки що ІКС, самої ІКС, інформаційно-комунікаційної системи. Тому що працювати з реальними системами без їх якоїсь, по-перше, відкидання якихось їх непотрібних нам на даний час характеристик, і по-друге, виявлення тих характеристик, які саме нас цікавлять в даний час, це є класичним прикладом побудови моделі. Якої моделі, як правило? Нам потрібна математична якась модель. Математична модель. Ми не маємо часу на те, щоб розглянути всі математичні моделі існуючих інформаційно-комунікаційних систем. До того ж, нас не цікавлять моделі, які спрямовані на оцінку ефективності працювання інформаційно-комунікаційних систем. Так? Наприклад, ті моделі, які закладені в моделях COBIT, в моделях ETL, так? Якщо цікаво, я потім дам, хто буде цікавитись, посилання на ті характеристики, які там важливі. Нас цікавить математична модель системи тільки з точки зору забезпечення безпеки інформації в ній. Зрозуміло, так? Другий об'єкт, який ми повинні моделювати, якщо ми збираємось визначати таку технічну характеристику, як критерії і оцінку безпеки інформації, це модель загроз і супротивник. Модель загроз і супротивник. Що має на меті супротивник через реалізацію загроз, яка зветься атака? Що ви маєте? Отримати доступ, да? До чого? До інформаційних ресурсів ІКС. Тобто нам, по-перше, потрібно мати модель інформаційних ресурсів. А модель інформаційних ресурсів для нас з чим пов'язана? Ми якось повинні оцінити ресурси з точки зору цінності, так? Їх, з точки зору забезпечення безпеки. Так? Тобто ми повинні мати що? Модель цінності інформації. Модель цінності інформації. Тоді ми будемо знати, що на яку в першу чергу інформацію, на які в першу чергу інформаційні ресурси буде спрямована атака супротивника. Але що є передумовою атакою? Передумовою атакою. Ні. Загроза – це не передумова. Вразливості, хто сказав. Це круто. Правильно. Тобто ми повинні мати модель вразливості системи. Модель вразливості системи.
Тому що якщо б не було вразливості російської, якщо я не уязвим, да, як Ахиллес, то поразити мене не можна. А поразити мене можна тільки в п'ятку. Да? Багдар. Вот, то есть, все-таки всегда, даже в неуязвимой системе, есть уязвимое место. А чому так? Що таке вразливості? Яку математичну модель ми будемо застосовувати для того, щоб оцінити вразливості в нашій ЕКС? Напишіть, це модель, математична модель помилок. Надійності ПО та апаратури. І тут додавте надійності та живучості. Живучості. В програмних системах більшість помилок пов'язана з помилками, які вносяться або на етапі проєктування системи, або на етапі розробки системи, або на етапі експлуатації системи. Найбільш важко виправляти помилки, їх менше всього. Да. На ті, які закладені на момент проєктування системи, так звані помилки і вразливості проєктування. Ну, прикладами можуть бути, скажімо, сама архітектура фон Нейман, да, яка прийнята для побудови всіх зараз ІКС, да, там, де програми та дані, з точки зору обчислювального процесу, що не відрізняється. І це є кошмаром для всіх нас, для безпечників. Чому? Тому що якщо б ми мали чітко розділяти команди, да, мали чітко, у нас була б така архітектура, яка чітко це розділяє команди і дані, а не було навіть зараз як програмування, яке керується даними, да, тоді набагато простіше, коли б і моделі безпеки, і моделі інформаційних систем, і їх моделі їх вразливості. Тому, що ми маємо за модель вразливості? Ну, по-перше, це моделі помилок проєктування, моделі помилок реалізації, тобто тут залежить від того, які помилки ми зробили під час кодування, під час розробки апаратних засобів, під час провадження і таке інше. І отут моделі помилок експлуатації. Тобто це налаштування, помилки операторів і таке, таке, таке інше. Оце все формує нашу модель вразливості. Модель вразливості дозволяє нам мати загрози, які потенційно можливо реалізувати на нашу ІКС. Потенційно. А за допомогою моделі супротивника всієї множини реальних і нереальних загроз ми виділяємо що? Ті загрози, які реальні. Тобто множина супротивника, модель супротивника – це практично якийсь метод, функція відображення загальної моделі загроз, її подмножину реальної моделі загроз. І коли ми маємо ці всі моделі, у нас є такий
модель ризику. Де ми, зважаючи на цінність наших ресурсів, на модель загроз реальну, оцінюємо що? Оцінюємо, якщо це наша статистична модель використовується, то що? Величину можливого ущербу, втрату, можливу втрату. На перетині цих моделей існують багато, дуже багато математичних моделей, серед яких, наприклад, моделі з повним перекриттям, моделі БІБА цілісності, моделі контролю доступу, різні моделі графові і таке інше. Ми з вами їх торкатись будемо тільки оглядово, а зараз, щоб ви зрозуміли, як це взагалі працює, ми наведемо, мабуть, вже наступний раз, наведемо загальний алгоритм проєктування комплексної системи захисту для автоматизованих систем чи для інформаційно-комунікаційних систем. Подивимось, чому він зовсім не має застосування до моделі хмарних систем, і потім подивимось, що це з цим робити і як такі моделі застосовувати до кіберпростору. До кіберпростору. У нас залишилось ще 3 хвилини, і тому я знаю, що на це менше всього звертають увагу. Наведу математичні моделі, приклади математичних моделей цінності інформації. І так, якісь математичні моделі цінності інформації існують, реально, що реально застосовується. Перша модель – лінійна. Лінійна модель цінності. Це коли ця інформація за шкалою поділяється на рівні доступу до інформації. Вона дуже добре всім вам відома. Це відкрита інформація, якщо це стосується конфіденційності. Відкрита інформація, інформація ДСК або БТ. Це інформація Т таємно, це Т і ОВ. Оця дуже вам добре відома модель цінності, це просто що, бачите? Це рівні доступу до інформації, просто відображені на прямі. Так? Тому вона і лінійна. Так? Добавляємо іншу координату. Друга модель цінності. Якщо ми маємо не тільки, це ми кажемо про конфіденційність. Поки що про конфіденційність. Добавляємо іншу координату. Якщо ми маємо не тільки рівень доступу, а ще категорія доступу, наприклад, тут тільки рівень, да? Тобто той, хто має доступ до ОВ, як правило, має доступ і до ЦТ, і до Т, і до ДСК, і таке інше. Зрозуміло, так? Да? Лінійна модель. Інша модель, якщо ми маємо категорії доступу, тобто я маю доступ до множини інформації, що стосується, да? Чогось там. Да? Наприклад, бухгалтерська інформація – це одна множина, військова інформація – це інша множина,
Аграрна. Аграрна, наприклад, так. Да. Це третє. Зрозуміло, так? Да? І виділяються користувачі, які мають доступ, весь доступ, без... без рівня доступу, да? До всієї інформації бухгалтерської, або до всієї інформації військової, або до всієї інформації аграрної. І на кінець третя модель. Це лінійна, це категорійна. Рішітка цінності. Рішітка цінності. Це поєднання з чого? Першої, другої. Модель рішітки. Ми вам як математикам цього достатньо сказати. Що це просто поєднання першої і другої. Зрозуміло, да? От моделі цінності за, за ознакою конфіденційності інформації. Ми вичерпали свій час, так? Да. Дякую вам за увагу. Дякую. Все, вимикаємо.